прекрасно, коли є фестивалі у всіх регіонах України. Чудово, коли сюди з'їжджаються прихильники музики саме. А для першого разу, мені здається, така кількість локацій, така кількість цікавих всіляких розваг, вона чудова. Всі, хто приїжджає з інших регіонів, це ще такий хороший знак об'єднання країни. Батьківщина Богдана Хмельницького. Взагалі, знаєте, це наскільки історично важливий край. Тут наскільки кожен метр дихає історією, що не знати історію цього краю для справжньої українці неможливо. Що хотів і все, що бажав, навіть якщо цього ніколи не мав. Поглянь мріям в очі, все буде так, як ти захочеш. Якщо ти дійсно так хочеш, і якщо ти про це мрієш, як тільки ти в це повіриш, все буде так, і ти зрадієш. Твоє бажання правдиве, щире і відверте, і ти цього так сильно хочеш, обов'язково так і буде. Якщо ти дійсно так хочеш, і якщо ти про це мрієш, як тільки ти в це повіриш, все буде так, і ти зрадієш. Чигирин! Лишилися найстійкіші. Як справи у вас? Не стомилися? Це дуже добре, тому що попереду чудове завершення вечора разом з гуртом співбратів. Поїхали!